Тож вітаю! Сьогодні хотів би розповісти про те, як обрати собі автоматичну кавомашину або ріжкову кавомашину. Ну і загалом в чому різниця. Бо, звісно, люди питають, і кожен хоче пити там суперкруту каву, суперсмачну. І от ми зараз виявимо, в чому різниця. Спробую простими словами пояснити, чому дешевий ріжок коштує дешевше, ніж автоматична кавомашина, і чому він дешевий. Тож таких не маю, але спробую виявити. І порекомендую, які ріжкові кавомашини, якщо ви обираєте собі нову гарної якості, придбати на ринку і скільки вони коштують. Ну і вживані, звісно, ті, що є в наявності, теж трохи розповім. Тож в чому різниця? Почнемо. Почнемо з ціни, по-перше. Гарна автоматична кавомашина вживана, це в нас Nivona 960 19 року і більш свіжа Lilith Grace. Коштують плюс-мінус однаково. Тобто, якщо кавомашина була новою дорога, то вона буде і вживана, і навіть ця була дорожча, бо вона старша по віку. Ця нова коштувала 1400 євро в Німеччині, а ця коштує наче коло 1000, може 900 євро, щось таке. Існують нові. Grace досі випускаються. Ця машина 21-го року, тобто сучасна. То ціни, в принципі, на вживані плюс-мінус однакові. Але це на гарні якісні. То логічно, якщо на якісні ціни співпадають, то якщо ви бачите там недорогу ріжкову кавомашину і вона коштує як автоматична, плюс-мінус там десь того року, то щось там погано, або і то погано, скажімо так. Якщо гарні коштують однаково, то і погані теж будуть коштувати однаково. Тут бути обережним. Так, тепер дешеві дорогі ріжки. Дорогі. Дорогі – це для мене компанія Lilith, скажімо так. З цього бренду починається наш шлях як гарного майстра кавомашин, скажімо так. При готуванні кави я маю на увазі. Не по ремонту. Бо Lilith робить себе, позиціонує себе як виробник досить недорогих, але якісних кавомашин. Бо насправді гарні металеві кавомашини, давайте так, рокети оці значно дорожчі. Рокет коштує десь там скільки, 1200, може 1400 євро, а ця вже з кавомолкою десь там 800-900. Це значить, що нам треба було десь здешевіти. І Lilith це і робить. Якщо ми вибираємо Ані та Анна моделі, то там буде, давайте так, менше металу по корпусі, менший бойлер, більш компактна група власного 57-го діаметру. В гарних ріжкових, тобто класичних, скажімо так, італійських, класична група 58. Давайте, тут в куточку зараз з'явиться пластикові аналоги, скажімо так, які значно дешевші. То, допустимо, DeLonghi коштує, скільки то, 120 євро. Допустим, Lilith коштує, хай буде Анну візьмемо, 700. І отут запитання, чому така велика різниця? А все якраз в матеріалах виробництва кавомашин. А якщо кавомашина зроблена з пластику, то якось і усе, можна здешевіти. Скільки коштує пластик? Дешево. І за рахунок цього ці машини і являються дешевими. Тобто ріжок, зроблений з пластику, він дешевий. Але це є погано. Чому? Давайте, коли ми беремо ось такі металеві гарні кавоварочки, ми, по-перше, маємо велику теплоємність, тобто вона вся нагрілася, має багато тепла, який передасть каві. І мало того, це вона зробить рівномірно. А недорогі ріжки цього, на жаль, не можуть. Навіть якщо там сам пристрій ріжок, тобто портафільтр, теж буде виглядати схожим на такий дорогий достатньо. Металу там буде менше, метал буде гіршої якості, не весь метал, скажімо так, якийсь сплав недорогий, який має там гіршу теплоємність. Одна справа, що ріжок буде там, наче металевий, інша справа, що та частина зверху, група називається, яка буде в тій пластиковій кавомашині, вона буде з пластику. Тобто, по суті, ми половину в себе, скажімо так, всіх корисних якостей вже забрали, але це є здешевлення. Тобто ви розумієте, що ви, коли купуєте дешеву пластикову кавомашину, ви відходите від правильного проварювання кави. Тут не без того ви заплатили менше. Так, як на мене, це зрозуміло. Тобто, коли гарний ріжок, важкий, мало того, на ці машини можна там купити варіацію інших ріжків,
Потім можна купити варіацію сита від відомих виробників, бо дуже важливо, щоб отвори в ситі були рівномірні і ви гарно собі проварювали каву, яка у вас з'явиться в ріжочку. От. На недорогих кавоварках це дуже проблематично, і я, чесно кажучи, сумніваюся, що такі ситочка високої якості там будуть. Щоб ще усугубити, в недорогих пластикових кавоварках використовується поганий пластик поганої якості. Коли нагрівається, він починає тхнути як дешевий чайник, бо насправді так і є. Китайці вашим здоров'ям ніяк не хвилюються. Тобто, якщо ви купили собі недорогу китайську кавомашину під різними брендами. До речі, будь-який бренд може собі замовити з своїм шильдиком в китайському заводі, зробити їм кавоварку. От, і тоді ви бачите, чуєте, аромат отець страшний і розумієте, що з такого краще не пити. А багато хто п'є. Оце я, в принципі, не розумію. Якщо машина ваша воняє чимось страшним, пластиком пальоним, то ви розумієте, що це токсини. Для мене запитання. От, це ми пройшли. Так, автоматичні кавомашини. В чому плюс, в чому мінус, рівняючи з ріжками. А плюс, як завжди, легкість користування. Давайте спробую попасти в готування. І я вже собі заготував еспресо. По суті, засипавши зерна в бункер зерна, автоматична кавомашина нам зробить напій, плюс додавши води. От. І плюс трохи налаштувавши помола. То саме, звісно, в ріжку у вас не вдасться так легко, бо вам і треба і кавомолка, якщо вона не вбудована в кавомашину. От. І загалом треба витрачати час, налаштовувати. Якщо вам зранку хочеться швидко попити каву, з ріжком може бути складнощі, але, звісно, якщо ви вже навчилися, то ви і на ріжку можете швидко готувати. А автомат вам одним простим натисканням в будь-який момент варить крутезну каву. І ви смакуєте. І у вас відкриваються очі, і у вас гарний настрій. Але, звісно, ріжок за рахунок оцієї металевої групи, сит високої якості, правильності температури, точності налаштувань зварить каву краще. Це в нас просто еспресо, приємне, цікаве. От. А ріжок явно краще варить. І, звісно, в ріжку можна міняти грамаж. Більше, ніж в автоматичних кавомашинах. Тут ми ще підходимо до одного запитання автоматів. Скільки грам приймає заварний блок? Це, по-перше, залежить від моделі до моделі. Допустимо, якщо Philips, який я нікому не рекомендую, він приймає десь 10 грам. Біліти, які класно готують, приймають десь 15 грам. То саме Юра. В них оці заварні блоки, вони значно більше, ніж в Philips. Якщо так казати, великий заварний блок рівняється гарній міцній каві. Він дає нам можливість зварити каву з великої порції. Звісно, якщо ми беремо ріжка, то міняючи сита, до речі, про недорогі китайські кавомашини. Оце на AliExpress куплений ріжок. Китайці вже навіть ріжки під 58 мм роблять економними. Тут метал якийсь легонький. Це значить, що тут сплав з якоюсь теплоємністю, не дуже максимальною, скажімо так. Тому він дешевий. Тож, на професійній кавомашині ріжковій, якщо ми міняємося сита, ставимо більше, то у нас може бути до 24 грамів. Тобто, якщо ми рівняємо з 15, навіть від Юра Міліта, це на 50%, на 40%. Давайте на 40% більше. Тобто смаку може прийняти гарна 58 мм ріжкового кавоварка. Дійсно, з такими особливостями виробники кавомашин намагаються боротися. І до своїх блоків додають різні покращення, скажімо так. Там є крема-клапан. Крема-клапан – це річ, яка буде варити вам каву, тільки коли в заварному блоці стає необхідним тиск. Тобто, хай це буде 9 бар, якщо нагнало 9 бар, то тільки в цей момент починається готування. Справа в чому, що ви можете на кавомолці налаштувати неправильний помол. І автомат при цьому спрацює, бо ціль автомата – легкість користування. І він не настільки прецензійно потребує від вас налаштування кавомолки, налаштування помолу. Тому навіть заварний блок в цих кавомашинах, в усіх кавомашинах, давайте так, зроблений з прицілом, щоб ви не дуже били
точними при налаштуваннях помолу. Якщо б ви пробували ріжка підналаштувати, ви б зрозуміли, що там набагато складніше, треба набагато частіше обирати помол. І плюс, звісно, функціонал. Тобто, кавомашина, вона нам пропонує купу і молочних напоїв, і різну варіацію кавових напоїв одним натисканням клавіш. Тобто ви собі просто натискаєте і, допустимо, якщо капучино лате з бокового носика, якщо американо еспресо з центральних, ну то, допустимо, ми по Е8 судимо. Кавомашина вам приготує в той самий час. Як на ріжку, вам треба буде використовувати стімер, підносить молочко, правильний час його збивати, щоб у вас вийшла кремова пінка або будь-яку, яку ви хочете. І це у вас дасться явно не з першого разу. Тобто тут треба навчатися, витрачати свій час. Тож, в автоматичних кавомашинах ще хотів би додати від себе, крім ситуацій механічних додатків, як в зерновому болоті, існують ще програмні покращення, як то, допустимо, ПЕП-система в Юра, або там готування на зниженому тиску на мілліта, або передзмачування різної варіації. Це програмні покращення. Тобто ми маємо що? Виробник автоматичних кавомашин використовує багатий функціонал, технології, розробки, щоб нам прибрати оцей недостаток правильного проварювання, рівномірного проварювання в заварних блоках. Також в мілітах є заварний блок, там рестайл, скажімо так, там сито зроблено з більш чіткими отворами. Воно знову ж таки пластикове, але воно вже більш рівномірно нам подає водичку в заварний блок і тим самим покращує каву. Мало того, це сито, поршень, воно ж поршень, скажімо так, зроблено з ущільненням навколо себе. Це теж робить нам заварну камеру більш щільною. Подивимося. Оцей центральний поршень, він же на грибочок такий схожий, він іде з ущільненням, щоб заварна камера повністю тримала тиск. Це частково покращує. Не сказати, що проблема ця існувала, тому що саме спрацювання готування кави зроблено в той момент, коли там інші системи подачі води, вони в необхідному стані. Тобто, по суті, заварну камеру ущільнює не тільки цей поршень і цей, а ще інші додатки. Коротше кажучи, це трохи краще, але не можна сказати, що інші заварники одразу були недолуго зроблені, скажімо так. Оця погоня за новаціями, вона наче і існує, але з іншого боку, автоматичні кавомашини просто зі старту варять каву в пластиковому контейнері, скажімо так. І ріжок з металевою групою, металевою заварною системою все одно зварить краще, то все буде покладатись на вас і вас вдасться, але не одразу, якщо у вас буде, звісно, гарний металевий ріжок. Просто я по собі знаю, що в мене там на це пішло досить багато часу. Тож, давайте. Насправді вибір як то достатньо простий. То пластиковий ріжок, тільки якщо вам хочеться. Якщо хочеться навчитись, бо там занадто багато але в цьому всьому. Тобто воно наче і не автомат, а наче і не ріжок. І воно десь посередині, але дешеве. Тобто так купити, щоб побалуватися собі, там, може навчитись, так. Але обов'язково за цим зробити крок к гарній металевій ріжковій кавомашині. Автоматична кавомашина. Це річ у собі, 100%. В неї є ціль, це просто готування одним натисканням клавіш. Це зрозуміло, це правильно, бо не завжди, не в будь-якому місці треба, щоб людина витрачала свій час. І не всім треба оця максимальна прецизійність і якість. То автомат, звісно, існує і займає все більше і більше місця у світі. Я дивлюсь, що дуже багато людей вже мають кавоварки і тут підтримують, це гарно. Тож, до чого ми? В фіналі цього всього завжди буде існувати металева ріжкова кавоварочка. Після того, як у вас буде автомат, і ви схочете дійсно відкрити для себе світ суперсмаків кави, в якийсь момент ви зрозумієте, я хочу цього ріжка, хочу ощутити цей весь багатий смак еспресо з різних регіонів. Але до цього, звісно, треба прийти, і кожен для себе обере, що він хоче. Тобто, по суті, всі ці три варіації мають своїх клієнтів, вони мені зрозуміли, і
Сподіваюсь, вам теж стало більш зрозуміліше, що для кого. Бо все вартує коштів, все вартує своїх коштів. І просто для себе обрати, скільки ви готові витратити. І наскільки ви кавоман. На які щабелі в кавовій майстерності ви знаходитесь. На початковій, середній, або ви вже топ-майстер і хочете собі справжню ріжкову металеву коварочку. Тож так, дякую за увагу, до побачення.